В Литві 118, в Угорщині 41, в Болгарії 24, а у нас аж 1541. Але, на жаль, це рахунок не нагород, не наукових відкриттів, не кількість призерів на якихось змаганнях. Ми перші в Європі за кількістю довічно засуджених, а у світі входимо в першу п'ятірку. І це не тому, що у нас так багато жорстоких злочинців, не тому, що такі суворі суди. В Україні немає процедури перерозгляду справ довічно засуджених. Вона по факту відсутня. Фактично це повністю усуває можливість скасування судової помилки, якщо вона мала місце, а ми говоримо про те, що навіть в державах з розвинутою системою права і судової системи, такі як Сполучені Штати Америки, європейські держави, там Франція, Німеччина, є відсоток судової помилки, який сягає до 3% і вище. А прикладів судових помилок в українській історії, на жаль, вистачає. Це, як і в Попович та Віталій Каїра, обидва чоловіки живі докази недосконалості нашої судової системи. Вони отримали вироки і відсиділи багато років у в'язниці за злочини пологівського маньяка Сергія Ткача. Віталій Каїра пробув за ґратами майже 5 років, як і в Попович – аж 8. Якби не дуже мене спішили міліція випускати, тому що боялись, я не знаю, що там, чому, як, в чому причини. Ну, понятне діло, що... Если меня выпустить, должны кто-то полететь. Я что там почему-то оказался. Мотивировали тем, что надо доказать невиновность. Трижды был суд, и на третий раз уже только, по-моему, Киевский суд уже на третий раз признал, что я действительно невиновен. Навіть якщо бути гіпероптимістом і думати, що в Україні рівень судової помилки 1%, то виходить, що 15 людей з 1541 довічно засудженого отримали несправедливий вирок. Правозахисники ж до слова говорять про 4% незаконно засуджених до довічного позбавлення волі в Україні, а це 62 людини, які несправедливо відбувають пожиттєве покарання без перспективи навіть переглянути свій вирок. Ми не можемо почуватись. Гідно почуватись, вільно почуватись, спокійно, коли ми знаємо, що поряд з нами існують, є чисельні засуджені за неправосудними вироками, які безневинно відбувають покарання і не мають жодної можливості підняти питання перегляду страшних присудів у власних справах. Зараз в Україні є лише два варіанти скасування пожиттєвого позбавлення волі для засудженого. Це за станом здоров'я, але такі рішення в Україні, як правило, приймають для людей, які вже фактично на порозі смерті. Їх просто переводять помирати з в'язниці в інше місце. Другий варіант – це президентське помилування. Однак в'язні не знають і не розуміють, що їм треба робити, аби гарант звернув на їхню справу увагу. А це, власне, все, чим живуть засуджені до довічного позбавлення волі. Сенс їхнього життя вони вбачають в тому, що вони сподіваються на створення такого інституту. Практично більша частина з них вважає, що вони засуджені на несправедливий вирок, несправедливим вироком до максимального якогось або до такої міри покарання, яку вони не заслуговують. Однак можливі зміни. У березні 2019-го Європейський суд з прав людини у справі Петухов проти України прийняв безпрецедентне для нашої країни рішення і фактично визнав українську систему довічного позбавлення волі порушенням прав людини. Ключовим в цій справі є те, що саме суд встановив обов'язок держави переглянути процедуру і надати людям, які позбавлені волі довічно, можливість належного перегляду і можливість звільнення їх від довічного покарання. Це не означає, що суд просить скасувати довічне позбавлення волі взагалі. Він вимагає від України впровадити законний спосіб перегляду справ довічно засуджених. Це гарантує їм право на надію. Право на надію, тобто, означає те, що їх вирок повинен мати можливість бути зменшеним за певних обставин. Звісно, для того, аби створити таку систему, потрібні зміни в законодавстві. До слова, такі закони вже є у Верховній Раді. Однак за них депутати не голосують роками. На жаль, нема політичної волі їх ухвалювати, але я сподіваюся, що це рішення стане новим поштовхом. Одним з таких законів є багатостраждальний для правозахисників законопроект 2033А.
Він безпосередньо дає можливість людям, які знаходяться в неволі, в тому числі і засуджених до довічного позбавлення волі, звернутися в суд і отримати справедливе судове рішення. Зараз в країні відбувається судова реформа, і всі говорять про новий Верховний суд, всі говорять про оновлення судової системи. Але як можна взагалі робити судову реформу без виправлення судових помилок? Сам документ був зареєстрований в парламенті ще в 2015-му. Пройшов перше читання. Згодом він кілька разів виносився на голосування, однак усі спроби були провальними. Правозахисники зібрали десятки жахливих історій життя довічників. Це і справа Суслова, Рафальського, який помер у в'язниці, так і не дочекавшись перерозгляду. Всі ці рішення суди приймали, послуговуючись ще старим радянським кримінальним кодексом. І правозахисники певні, що людям потрібно мати шанс переглянути свої справи. При цьому правозахисники кажуть, можливість перегляду справ – це не значить звільнення людини. Здебільшого, це лише можливість отримати не пожиттєвий вирок, а шанс все-таки вийти на волю раніше. Адже яка роль в'язниці? Покарати і виправити, а не лише покарати. У всіх цивілізованих країнах система перегляду справ є, однак Україна ніби не хоче визнавати помилок минулого, не хоче визнавати, що зізнання вибивалися, докази фабрикувалися, справи відкривалися незаконно. Ми лише збільшуємо кількість довічників і навіть не допускаємо думки, що хтось втрачає своє життя за ґратами незаконно, без шансу відновити справедливість.